Děcka, ještě svíčky dáme, jo? Zdá se, že nebe spadlo na zem a odneslo si sebou nahoru naši bratry. A my jsme začali odpočítávat náš život jejich smrti. Ty kluci, co tam byli, tak oni se zažili peklo. Stovky zraněných přijeli evropské nemocnice, včetně těch českých. V této souvislosti mi dovolte, abych vyjadřil vděčnost, hlibokou vděčnost vládě České republiky pro poskytnutou Ukrajině pomoc. Hrdinství majdanovců nebude nikdy zapomenuto. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам. Ти загаєш широкий діалог з Російською Федерацією. Я сам велице про діалог. Але нігде чоловік мусить стати скало певне на своєму становищу, а бранити свободу, а бранити демократію, ніколи воді дискутувати. Христос воскрес из мертвых, смертью смерть побрал, и тем, что гробал, життя даровал. Кто ж мне будет брать яму? Виберуть мій чужі люди, виберуть мій чужі люди. Лиш на моїм серцю лежав, лиш на У мене особисті думки є, але вони зовсім відрізняються від того, що зараз чинить наша влада. Більш активні дії, думаю. А вже ж. Я хотів би подивитися на ту Росію, яка так хоче бореться за права і свободи в нас на Україні. Я хотів подивитися, як би вона вирішувала такі самі дії, якби були вони в Росії. Вони просто придушили би в той же день і все. Це можна подивитися, як десь тиждень тому були навчання в Росії ОМОНу, як розганяти такі мітинги. Це одразу зрозуміло, як вона їх. Чечня, Афган так само. Вони показали, як то вони вирішують. І вони борються за права і свободи якихось примарних громадян російських тут. Це дуже дивно, я цього не розумію.